слова. Що ж, подякую вам за матч. Вітаю вас за емоції в матчі. Хоча й програли ви досвідченій команді Hell's Group. Як ви вважаєте, що не вистачило, щоб виграти в цьому півфіналі вас в такої команди, як Hell's Group? Ну, знали, що будемо з досвідченою командою граємо. Грали з ними не раз. Ну, такий рахунок, вважаю, концентрацію цю втратили на початку гри, і воно все закрутилося, і відповідний результат. То в елементарних моментах там помилки, і які призвели до голів, тому такий результат. Ну що ж, вітаю вас взагалі за те, що ви дійшли до півфіналу, подякую вам за гру і бажаємо вам перемог в наступних турнірах. Дякую.